І знову вітаю вас, новини в ефірі файного ранку. На автодорозі поблизу села Ліски з Бараського району горів вантажний автомобіль. У селі Кутівка Гусятинського району загорілась суха трава на території 2 гектари. Пожежа сухої трави також сталася і у селі Баресті Кременецького району. Про це повідомила речник пожежно-рятувальної служби області Ірина Крупа. У Тернополі на вулиці Лозовецькій виявили три вибухонебезпечних предмети часів Другої світової війни: артснаряд та два авіата Авіаційні бомби також у Тернополі на вулиці Овочава під час будівельних робіт знайшли ручну гранату Другої світової війни. Вночі близько першої години у Тернополі поблизу готелю Авалон трапилась ДТП. Зіткнулись два автомобілі. 37-річний чоловік травмований. Його доправили в університетську лікарню. Також у пів на другу швидка виїжджала на вулицю Злуки у Тернополі до нічного клубу. Там невідомий бризнув хімічною речовиною в очі 23-річному хлопцю. Пораненого госпіталізували з хімічним опіком. Про це повідомила старший лікар швидкої допомоги Вікторія Андріусі. За добу у Тернополі народилось 22 дітей. У перинатальному центрі, що на бамі, на світ, з'явилось 5 хлопчиків і 6 дівчаток. Про це нам повідомила чергова медсестра Мирослава Кулинич. І у перинатальному центрі мати і дитина, що в центрі міста народилось 11 діток: семеро дівчаток і чотири хлопчики. Про це розповіла черговий акушер приймального відділення Тетяна Ящук. За словами медиків, усі немовлята здорові. Сьогодні о дев'ятнадцятій годині в арт-галереї Бункермус у Тернополі відкриють виставку фотохудожника з Волині Павла Козачука. Тернополяни і гості з міста зможуть побачити його світлини протягом 10 днів. Про це повідомила арт-директор галереї Марія Юрчак. На відкритті виставки будуть наші журналісти. Дивіться репортаж в інформаційному випуску о 20.40. І у мене все на цей час. Я передаю слово своїм колегам.